Вітаю! Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми з вами проведемо зустріч з цікавою людиною, сучасною художницею, майстринею писанкарства, яка має дві освіти. Одна з них психологія. Дізнаємося з вами про те, як робити травлену писанку. Чудово. Пані Ірина до нас приєдналася. Якраз ось ми бачимо з вами писаночку, книжку Тараса Городецького, таку чудову. Пані Ірина, ви нас чуєте? Доброго вечора. Я вас чую. Доброго вечора. Ви мене? Доброго вечора. Також. Чудово. Люди до нас приєднуються, і ми з вами почнемо розмову. І в процесі люди ще будуть до нас приєднуватися. Але, друзі, я хочу вам розказати трішечки, хто з нами сьогодні на зустрічі в прямому ефірі. З нами сучасна художниця Ірина Парипа. Ірина має дві вищі освіти, одна з них психологічна. Я правильно кажу? Так. І от саме сьогодні ми з вами, з пані Іриною, поговоримо на тему травленої писанки. І також дуже важлива тема, яку ми сьогодні хочемо зачепити чи розкрити, так правильно сказати, це психологічні відчуття щодо написання писанки. Пані Ірино, я прошу вас, трошечки розкажіть про себе, як ви закохалися в писанку. Розкажіть про себе, познайомте нас, будь ласка, з пані Іриною. Я дуже рада тут бути, насамперед хочу сказати. І дякую вам за запрошення. Мені дуже приємно, надзвичайно, і дуже велика честь бути в ефірі Арт-Академії. Дуже рада вашому запрошенню. І хочу представитися дещо. Я психолог, також біолог по освіті. Але основне моє покликання – це психологія. І також я є інструктором медитації і психотерапевтом. Тобто я займаюся з людьми в такій сфері. І крім того, така окрема тема, окреме моє захоплення в житті – це є писанка, це дуже особлива, трепетна для мене тема. Це той спосіб, в який я самовиражаюся і творю. Я дуже рада поділитися якимись своїми знаннями і баченнями, дуже рада передавати вміння це іншим людям, дітям. Тобто це приносить мені дуже велику радість у житті. Це чудово, коли ти можеш ділитися тим, що ти вмієш. Це насправді дуже важливо. Дуже важливо. І бачити потім успіх своїх учнів або людей, з якими ти працюєш, це мабуть, що сама найкраща подяка. Так, найкраща подяка, яку можна взагалі отримати в житті. І велика радість, коли це відгукується, коли це комусь потрібно, коли хтось це потім передає далі, втілює в життя, розвиває навіть, стає кращим за тебе, і це добре, це дуже добре, це нормально. Коли Вітаємо вас, друзі! Дуже раді вас бачити. Бачимо, що ви вітаєтесь з нами і даєте нам зворотній зв'язок, те, що ви нас чуєте. Якщо у вас в процесі виникнуть запитання до пані Ірини, будь ласка, ви знаєте, що ви можете написати запитання, і ми на протязі ефіру обов'язково відповімо на них. І ще одне хочу сказати, і передам вам слово, Ірина.
Зараз йдуть повідомлення, да, на нижньому кінці екрану. Знайте, що ви можете так тицнути пальчиком, да, і повідомлення зникнуть, і ви будете бачити обличчя пані Ірини. Пані Ірина, прошу вас. Такі писанки, вони зовсім другі травлені писанки. От попередній ефір у нас був саме про історію, про традиції, да? І це було про писанку, яку пишуть таку кольорову. От, ваша писанка, вона геть зовсім друга, вона відрізняється. І прошу вас, будь ласка, розкажіть, як ви закохалися, як ви почали її писати? Так, окрім кольорової традиційної писанки, тобто традиційної в нашому більше розумінні, яку ми більше знаємо, яка більше відома. Крім такої писанки, я також захопилася травленою писанкою. Це особливий вид, особлива техніка. Я розкажу про неї сьогодні багато. Основна її особливість – це те, що її не потрібно занурювати в фарбу. Тобто вона також розписується воском, розписується писачком в традиційному українському в нашому стилі, так? Ті самі символи можна зображувати і все. Тільки вона не занурюється в фарбу, а натомість ми занурюємо її в оцет, тобто в кислоту. В даному випадку в оцет, тому що він доступний, ми можемо його купити, звичайнісінький оцет в магазині. Так? І що відбувається? Тут відбувається така магія, яка дуже подобається діткам, вони в захваті просто, це взрив емоцій. Тому що коли оцет починає робити цю корозію, так, ерозію, шкарлупки, починають виділятися багато бульбашок, вона вся облипає цими бульбашками, і ця хімія, вона така заворожуюча. Дітки в захваті завжди на майстер-класах. І оцей оцет, він роз'їдає так, цю шкарлупку в глибину. Там, де не покриті місця залишаються воском, не покриті, там відбувається ця ерозія. І міняється колір. Тобто от коричневе яйце ми беремо так, на початку, або якесь бежеве. І там, де оцет подіяв, зробив свою роботу, воно світліє аж до білого кольору. Тобто залежить, скільки ми потримаємо це яйце у оцті. Тобто до години можна тримати. Таким чином, От секрет такий, секрет, да? Потрібно брати обов'язково яйце не біле. Да? А я думаю, як же оцет? Вибачте, думаю, як це оцет, білі частини, коричневі і не використовуємо фарби, бачите, ось секрет. Дякую, але вибачте, що перебила. Це можна і на білому, тобто можна робити на білому яйці. От ви знаєте, які красиві вишиванки білі по білому. Тобто все біле і фон, і тло, і біла нитка, але виходить красиво по-своєму, так? Є люди, які от люблять таке. І так само можна зробити яйце витравлене біле по білому, буде візерунок, воно теж по-своєму красиве, по-своєму дуже елегантне і по-своєму заворожує своєю такою ніжністю, таким от чимось, своєю родзинкою такою. Або покажіть. У мене зовсім білого немає. В мене є от дуже-дуже світле таке було яєчко. І давайте спробуємо роздивитися, чи там щось видно, тому що камера може не передати. От. Не передає, та, тільки від блисточки, може якесь з коричневеньким є у вас. Наприклад, я вам покажу, ось таке у мене яєчко є. Бачите? І тут навіть вийшло у мене кілька кольорів. Контур я робила, це найперше було нанесення воску. Це основний контур. Потім я
кинула на якийсь час в оцет. Ага. Потім знову вийняла. Так як ми кидаємо в фарби по черзі, так само ми в оцет можемо кидати кілька разів. Потім зафарбувала оці от темніші, найтемніші, покрила повністю їх оцтом. І знову вкинула. Так? Потім витягнула за якийсь час, покрила ці середньо, такий бежевий, що вже витравився він за той час. От. І знову вкинула в оцет. І останній раз, коли я вже витягнула, вона вже була витравлена ось до такого білого, де найсвітліший біленький колір. Бачите? І таким чином у мене вийшли проміжні відтінки, яких можна робити багато. І мені дуже подобається робити плавний перехід. Це треба багато разів кинути в оцет і по одній лінії ось так домовльовувати потрошечки. І можна робити якісь такі от відтінки перехідні, вже якісь художні такі, знаєте, трюки використовувати. Тобто, наприклад, якщо це квітка, то її можна там світлотіні якісь поробити. От, таким способом. Ну, це вже так, складна робота, яка займає багато часу, але це все можна, дозволяється техніка робити. Тому в ній є свої переваги і свої якісь от такі особливості, які тільки вона дає. От. Неймовірно. І ви працюєте також якими інструментами, коли створюєте таку, пишете, вибачте, писанку? Пишеться вона теж писачком, так само, як кольорова писанка, так само воском. Ось віск у мене тут є під рукою, ось такий я купую шматками. Звичайно, що можна віск і свічки воскові придбати, кому як вийде, це не має значення. От, наприклад, воскова свічка, зі справжнього воску вона повинна бути. Тому що якщо є там домішки парафіну, це може бути наслідок такий, що він буде відставати від яйця. Розумієте? І от ви вкинете вашу писанку чи то в фарбу, чи то в оцет, і в деяких місцях може трошки повідставати, бо парафін, він не дуже добре чіпляється, він не дуже добре тримається. А віск, якщо гарно, правильно нанести, він буде триматися до останнього. Він своє буде робити до останнього, цей віск справжній. Чудово, дякуємо. Це насправді такий так, я вам покажу нюанс. От інструменти. Багато хто вже знає. Писачки, ось такий з лієчкою, з великою, з маленькою. Це просто різні писачки від різних майстрів. Чи видно вам? Ось. Так, видно. І ще можна писати ось таким лемківським писачком навіть теж. Ви знаєте, от така шпилючка з маленькою гулечкою на кінці. Видно чи ні? Малесенька гулечка. Вона набирає віск на себе, крапельку. І ви могли бачити такі писанки, вони такими комами пишуться. Ставиться така крапочка і розтягується. І виходять такі коми. В рядочок чи зіркою, як завгодно. Тобто всі види розписів, які використовуються в кольоровій писанці, всі ці види так само можна застосувати в травленці. От. І різниця буде тільки в кольоровій гамі, насправді. А іще краса от цієї травленої писанки, вона чим особлива, тому що виходить рельєф також. Так, тобто, крім того, що воно до білого кольору витравлює, ви можете під пальцями відчути цю текстуру, тому що там вже є перепад, де був віск, там воно виступає, цей візеруночок, він під пальцями, його чути, що він виступає. І це видно також, тобто воно дуже гарно виглядає. Але за що чого? За що чого цей рельєф? Це сам оцет якби робить, да? Виїдає шкарлупку яйця? От оцет виїдає шкарлупку досить глибоко. Важливо не перетравити, тому що продирявить, проїсть наскрізь. Так, треба вчасно зупинитися, без фанатизму. Разом весь час
Добре, якщо займе, наприклад, 50 хвилин, взагалі-то до години часу. Але я кажу людям 50 хвилин, щоб, Можна щоб ще мати, 10 так? хвилин запасу було. От, і якщо ви хочете проміжні відтінки, то ви цю годину маєте собі строго поділити на ті періоди часу, там наскільки ви будете кидати. Якщо ви вже вкинули на 20 і ще півгодини потім, то вам треба вважати вже. Вам вже треба там порахувати, скільки у вас часу лишається, бо буде дирочка. От. Треба Боже, обережно. як цікаво. Розкажіть, як ви закохалися, як ви почали малювати? Це ж, ну, з якогось, чомусь це сталося? Е, Вам розкажіть, будь ласка. Я вперше закохалася в писанку ще в глибокому дитинстві, коли, ну, взагалі в мене нікого в сім'ї не було, хто це вмів, чи хто б це там хотів навчити так спочатку. Але я знайшла 2 старовинні писанки у моєї бабусі у Криденці, у її старій хаті. Бабуся вже була покійна, і тому ну, це був такий сум, що як же ж я дізнаюся, як це зробити. От, але захоплення було настільки сильне цією красою, вони були дуже делікатно написані, дуже філігранно, вони були от справді, знаєте, от як буває якісно і філігранно виконана робота. І для мене це щось було таке надзвичайне, захопливе. По-перше, це на яйці, тобто це не на полотні, не щось таке незвичайне. І я закохалася в ті 2 писанки, і потім моя мама, яка була зі Сходу родом, тобто вона вийшла заміж на Захід, вона навчилася спочатку сама, вона дуже вчилася наших традицій всіх, і різдвяних, і великодніх, і всіх. І вона навчилась сама, а потім навчила вже всіх дітей в родині, які були такого віку, що хотіли навчитися. Так. От, і ми з захопленням почали це пробувати, почали це писати з такою великою радістю. Щоправда, в нас не було тоді писачків. У нас, на жаль, не було доступу тоді, в нас не продавалися вони. І це для мене щось було таке, ми тільки чули, що ці писачки десь існують у світі, десь в якомусь Косові чи де. Так, і мріяли про те, що колись у нас такі писачки будуть, а поки в нас їх не було, ми брали перо, яке було насаджене на стержені дерев'яний просто. Перо, яке ми колись писали, металічне перо, і от ми його просто макали у віск і намагалися таку сяку лінію написати. Ну, звичайно, яка вона пером там могла виходити, не така, як писачком. Але коли є впертість в душі, мотивація і бажання творити красу, то ніщо тебе не зупинить ніколи, так? І ми от дітьми були, ми цим пером намагалися відтворити ті бабусині писанки. І воно виходило з часом все краще і краще. І отак я вчилася в таких ускладнених умовах, скажімо так, без справжнього інструмента. І в мене виходило найкраще з усіх дітей. Я бачила, що це щось таке, що в мене виходить найкраще. А потім, якось уже в дорослому віці, я зовсім не думаючи про це, просто гуляла містом Івано-Франківськом, я вже там жила. І я зайшла просто в якийсь сувенірний магазинчик, бутік такий сувенірний. І я побачила там повне таке горня величезне, повне інструментів. І я по своїй уяві просто, як я собі їх уявляла, я зрозуміла, що це вони і є. І в мене просто була така радість, я вам не можу просто передати. Здавалось би, просто писачок. Так? Для когось це могло нічого не означати, для мене це означало все. В мене перевернувся світ, все, я просто схопила ці писачки, там кілька штук купила, побігла зразу на базар шукати віск, і все. І це було зовсім
не близько до Великодня, тобто це було там літо, здається, середина літа, зовсім не та пора, коли пишуть писанки. Але я принесла це все додому, і я як сіла, я просто вже не могла встати від цього. У мене був справжній інструмент, про який я мріяла, і все, я так запалилася, просто захворіла. І я малювала, писала цілими днями, порозводила фарби, оце все серед літа, яке дивувалися люди і мої друзі. От, і я вже на цілі дні просто там вже зависла над цією роботою. І спочатку, звичайно, як виходить недосконало, так, але хочеться багато працювати і з'являється майстерність з часом, так. І ти спостерігаєш зміни, що з кожним яйцем виходить вже по-іншому, і знов краще, і це теж мотивує, і це теж, ну, як сказати, надихає, так? Що результат міняється, що ти бачиш вдосконалення руки і виходить краще. І потім ще був один переломний момент. Це коли я купила, мені подарували, я не купила, мені подарували на день народження книжку з писанками Тараса Городецького, великого майстра, надзвичайно талановитого майстра. Це легенда, просто це, ну я думаю, що писанкарі знають, про кого я говорю. І коли я відкрила цю книжку, ну просто це були надзвичайні емоції. Я не могла зрозуміти, як можна написати настільки тонку лінію. Вона була як волосиночка. Я не розуміла, чи мені добре від тої книжки, чи погано, чи, ну, просто в мене там стався сплеск такий емоційний. І я усвідомлювала, наскільки я далеко від цієї майстерності. І наскільки мені треба багато працювати над собою, щоб хоча б наблизитись на крихітку. Ну і ця книга, вона була таким переворотом для мене. Вона мене настільки надихнула, що все, я вже зранку до ночі сиділа над писанками. Я вставала поїсти і ну, там десь відійти по потребах і все. Вже лягала спати отак зразу з-за столу в ліжко, а вночі не могла заснути, тому що я вигадувала візерунки, вигадувала дизайни, які я завтра вже буду втілювати в життя. От, і дуже мені хотілося зрозуміти, як він робить. Це так досконало. От я почала шукати інструмент тонший, все тонший і тонший. Десь вишуковувала їх по всяких різних магазинах. А інструменти всі саморобні, принаймні тоді були ще. І треба було так 10 штук купити писачків, щоб серед них один був такий тонесенький, як у Тараса Городецького. От. І таким чином у мене вже була повна хата інструментів. Ну, вони пригодилися потім, звичайно, тому що потім були майстер-класи для дітей, для дорослих. І, звичайно, ця вся гора інструменту все-таки пригодилася. От така моя історія мого натхнення і моєї любові до цього виду мистецтва народного. Ой, насправді неймовірно. Я коли перший раз побачила витравлену писанку, да, от, і потрапила до вас на сайт, то хотілося роздивлятися. І от як ви кажете, ви були такі зачаровані тим, що як пише, як показано в книжці, да, як писати тоненькі лінії. Думаю, як це можна зробити на яйці, ну це неймовірно. І, до речі, кольори витравленої писанки такі, ну, цікаві, як на мене. Я дуже люблю сепію, да, малювати сангіною ці кольори, да, дуже подобається, як малюють художники наші кавою.
от такі ну, натуральні кольори. І от такі переходи на яйці, я до сьогоднішнього дня не знала, що це, як це робиться. Я все ж таки думала, що це там підмальовують цей коричневий колір. Дякую. Неймовірно. Ми ще на початку з вами, коли оголошували і анонсували нашу зустріч, говорили про психологічні моменти, от, про психологію написання писанки. Прошу вас, поділіться, будь ласка, з нашими слухачами вашим досвідом. Так, ну, творчість, вона має дуже глибоку складову психологічну насправді. І дуже великий ресурс психологічний, і відповідно, ну, я вбачаю у творчому процесі дуже глибоку філософію. От, коли я працювала багато, коли я писала багато писанок, я, звичайно, спостерігала і за своїми внутрішніми станами, і за тим, що зі мною відбувається, і як я реагую на цей творчий процес, на якісь позитивні моменти в ньому і також на негативні. Тому що буває, що розбивається яйце. Буває, що його можна зіпсувати. Коли десь хляпне віск, так, ми знаємо, що там фарба вже не візьметься, навіть якщо його відшкрябати, віддряпати, і це вже, можна сказати, зіпсуте місце цією плямкою, так? І в цей момент може бути дуже шкода. Кожна людина по-різному реагує на це. Хтось може розсердитися, хтось може засмутитися, хтось може сказати: все, я більше ніколи, в мене не виходить, я більше ніколи це не буду робити. Хтось хоче викинути цю писанку геть і ніколи не бачити, роздавити її, там, я не знаю. А хтось навпаки до останнього буде відноситися до неї трепетно, тому що все-таки це його рук творіння. І ну, не важно, що воно недосконале, тому що людина приймає цю недосконалість у своєму творінні. І оце все, оці всі реакції, насправді вони про саму людину, і вони про те, як вона відноситься до життя. І якщо спостерігати за оцими станами, то це своєрідне самопізнання. Воно людині допомагає і розуміти себе, і побачити себе зі сторони, і побачити, як вона живе своє життя, як вона його проживає, як вона відноситься до трудних моментів у своєму житті, до якихось перепон, до якихось невдач, які неможливо виправити, а треба просто прийняти. І це своєрідна навіть психотерапія, така, яку людина здійснює от сама з собою, вона зустрічається сама з собою в цей момент, в момент творчості. Головне от включити це спостереження, головне бути уважним до цього, відкритися цьому, так? Не боятися подивитися своїй правді в очі. От, це все потрібно для психотерапії. Обов'язково людина повинна набратися сміливості, подивитися в очі своїй правді, так? Подивитися в очі своїм страхам, своїм якимось недолікам. І, що найважливіше, прийняти їх, оці недоліки, оці помилки. Тобто це про безумовне прийняття себе, це про любов до себе. От, чи можу я собі пробачити якусь невдачу в житті, якщо я навіть не можу кляксу на писанці собі пробачити, так, грубо кажучи. От. І це дуже інформативно, насправді. От коли ви будете писати писанку, ті, хто нас дивляться, от зверніть увагу на свій внутрішній світ, що з вами відбувається в цей момент, що у вас в душі відбувається, у вас на серці. Ну, взагалі кажуть, що сідати писанку, писати потрібно в особливому стані, в стані благості душі,
Не можна бути сердитим, якимось агресивним, розстроєним чи сумним. Так, потрібно писати писанку у таких піднесених станах, тому що все-таки це оберіг. Чому? Тому що коли ми творимо оберіг, ми в нього вкладаємо ту енергію, яку ми містимо на даний момент. Чи будь-то вишивка, чи будь-то будь-яке інше сакральне мистецтво, а наше народне мистецтво, воно все сакральне. Ми переносимо оці свої стани, цю енергію у вишиту сорочку для своєї дитини. Тобто ми її, так би мовити, заряджаємо. Так? Ми заряджаємо її своїм станом, своїм наміром, і тому це важливо, в якому ми стані це вишивали чи цю писанку писали. Особливо, якщо ми даруємо цю писанку комусь там, на щастя, на добробут, на хороше життя, так, на майбутнє. Так само, якщо ми для себе її робимо, чи для своєї сім'ї. От все це несе сакральний зміст. І тому важливим є не тільки символізм зображень, так, тих символів, які ми наносимо, а й самого процесу. Сам процес, він теж є сакральний. Він теж має дуже глибокий зміст, процесуальний зміст такий. Тому в цьому теж є велика, глибока філософія, великий зміст у написанні, у творчості. Так? І були випадки, часто ставалося, що розбивалося яйце, над яким просиділа цілий день або 2 дні. І коли воно падає додолу, і ти При кінці вже коли готово, так? коли воно падає додолу, і ти розумієш, що це все, що вся твоя робота і все, що ти вклав, все, воно надрузки. Це теж такі моменти, так? Деколи це більше шкоди, більше боляче, ніж за щось таке, якесь важливіше, матеріальніше і дорожче, там, що коштує. Тому що ти вкладав туди частинку душі, а це дуже багато. Частинка душі – це дуже багато. Ви, як художник, ви знаєте, так, ціну цьому, що вкладається в мистецтво. Тому... Так, але коли пишеш олією, то ти можеш зверху записати те, що тобі не подобається, тому що олія – це такий матеріал, який можна виправити. А вже коли ляпсус зробиш, і знаєш, що вже виправити не можна, або ще й коли вона розвивається, то взагалі, звісно, Але ви правильно сказали, потрібно, по-перше, щоб була практика, і практика ця потрібна у всьому, да? І в малюванні, і в написанні картини, а вже ж в писанці. Да? Тому що поки ти не почнеш малювати, ти не зрозумієш, ти можеш це робити чи ні. От нам часто пишуть, ось був останній у нас марафон з петриківського розпису, і жіночка зачарована в петриківський розпис, але пише: я бачу, дивлюся на ваші роботи, дівчата в групі у нас в закритому каналі, такі чудові роботи. Боюся почати, тому що думаю, що в мене не вийде так гарно, як у вас. Кажу, починайте, тому що треба робити перший крок. І, до речі, ви як психолог це підтвердите, я так думаю, якщо є якась така річ, що ой, боюся туди йти, ой, боюся це робити. Треба це зробити. Треба йти, власне, туди, де найбільше страху. Це означає, що там для вас приховується величезний скарб. Там, де страх, це ваші двері кудись, у щось, що для вас, як сказати, приготовлено. Якісь скарби вашої душі будуть відкриватися там, щось на вас чекає, щось для вас уготовлено там, прекрасне і чудесне. Тобто страх навпаки не символізує, а
сигналізує, тобто позначає, скажімо так, де той шлях, де для вас приготовлено щось неймовірне, якась велика реалізація якихось частин вашої душі, талантів і чогось, так? Так є. Пані Ірино, я дуже дякую вам. Насправді ми починали, ідея була саме зробити цей прямий ефір, розказати, донести людям, що таке травлена писанка. І коли ви розкрилися і відкрилися і сказали, що ви за фахом ще й психолог, і сьогодні цей ефір насправді дуже такий корисний, я б так сказала, тому що, по-перше, дуже цікаві теми ми з вами затронули, зачепили саме про коли боїшся, коли щось не виходить, коли боїшся починати, то треба туди йти. Це дуже важливі теми. І я дуже-дуже дякую вам за те, що ви, по-перше, згодились, за те, що поділилися досвідом написання витравлених писаночок і поділилися з нашими студентами відчуттями щодо психологічного стану. І, не знаю, я попросила б вас ще наприкінці для наших студентів порада від вас. Від Ірини Парипи. Порада від мене буде такою. Незважаючи на те, боїтесь ви, чи маєте страх, чи ні, малюйте, пишіть наодинці. Це дозволить вам помилятися. І пам'ятайте, що писанка не виходить з першого разу. І навіть з другого, і може навіть і з третього. Але якщо ви ці 3 рази не зробите, то 5-й не настане. А особливо і 10-й, на який переважно вже дуже гарно виходить. А 15-й виходить взагалі чудесно, ви починаєте милуватися, захоплюватися, і ви розумієте, що щось через вас відбувається. Крізь вас проходить щось, що ви дозволяєте пропускати крізь себе, що це навіть не ви робите. Коли з'являється таке відчуття, для того треба вже трошки техніки напрацювати, щоб рука вже вільна була і щоб не було цього напруження. Але коли ви вже досягаєте такого стану, коли нема цього напруження, ви відчуваєте, що творіння творить через вас, що це не ви, не ваше его, не ваш розум оце творить, що це щось більше за вас, просто протікає крізь вас і матеріалізується в цьому світі. Це неймовірні відчуття. Буває так, що дивує та робота, яку сам вже зробив, і дивишся на неї і не розумієш, що це ти зробив. Тобто, вона щось таке фантастичне виглядає і красиве, так наче це не ти своїми руками зробив. Це прекрасно. Тому не треба думати, що якщо перші лінії кривенькі чи товстенькі, то це все я не вмію. Так нема. У всіх перша писанка, вона така, як перша, і це нормально. І тому пишіть. Пишіть, вчіться, вчіть ваших дітей. Обов'язково пишіть на кожен Великдень. Це теж все-таки буде вдосконалювати ваші вміння. І це буде розвивати наше українське, наше сакральне, наше українське, наше народне мистецтво, бо це наше багатство. І ми дуже потребуємо цього зараз. Бо це і є ми. Це і є ми. Так. Дякую. Дякую. Я передивлюся ще запитання, можливо, в нас були. Тут писали, що дуже гарна писанка у вас. В захваті. Я десь бачила ще повідомлення, хвилиночку. Це було не запитання. Ірина Падук, вона
пише також писанки і поділилася своїм досвідом, слова її, текст. У мене ідеальні писанки виходять лише через 7 років. Отак. Боже, Тому не ви молодець. треба, не Да. треба 7 ідеальності років. очікувати, треба Правильно. просто писати. І приймати їх, Треба приймати їх попробувати. такими, як вони зараз є. Розуміти, що так, плюс-мінус у всіх виходить. У всіх перші рази так. Супер. Супер. От дякую. І на цій гарній нотці я ще раз дякую вам, що ви згодилися і вийшли з нами на ефір і поділилися своїм досвідом. Бажаю вам гарних Дякую. свят, Навзаєм. щастя, так, і перемоги Україні. І будемо писати писанки і задумувати перемоги Навзаєм Україні. і вам веселих свят і побачення. всім нашим глядачам, хто нас дивився. І перемоги нам усім. Швидкої, якнайшвидшої. Так. Дуже дякую До вам. побачення. До побачення.